Захоплені життям. Історії успіху ветеранів АТО. Форум із такою назвою пройшов у Дніпрі 17 листопада. Ініціатори – громадська організація «Центр зайнятості вільних людей», які в травні вже мали подібний досвід у Києві. Готували захід близько 3 місяців, тривав він 4 години. Окрім успішних атовців-лекторів, на захоплені життям завітали 40 демобілізованих у пошуках роботи та розвитку. Столичні організатори кажуть, не зупиняться на 2 форумах. Наступний планують у Львівській області, адже їхня головна мета – створення всеукраїнської комунікаційної бізнес-платформи для захисників держави. У нас по програмі 9 учасників в 3 блоках. Перший – це реалізація соціальних проєктів, другий – це бізнес-проєкти, і третє – це зміна професії кардинальна. Я лично буду розказувати, мабуть, о наших соціальних проєктах і чому війна поміняла кілька мировоззріння, яке було до війни у преподавателя, да, і чому на сьогоднішній день наша асоціація є одною з найуспішніших в Україні, благодаря тим великим проєктам, які реалізовані місті з командою Різниченко. У нас не просто захід, на якому ми презентуємо історію успіху. У нас є зона консультацій, там, де відвідувачі, ветерани АТО та члени їх сімей можуть отримати консультації з працевлаштування, вакансії від провідних українських роботодавців, можуть пройти тест на профорієнтацію, визначити свої схильності до тієї чи іншої професії, а також консультації психологів та юристів. Захоплені життям – форум не лише для дніпрян. Один із лекторів заходу – Богдан Чабан, родом із Донецька. Там він мав власну кав'ярню, ізба читальня для творчої молоді. Але через активну проукраїнську позицію чоловіка бізнес на кризовій території довелося покинути. Богдан пішов добровольцем в АТО, а після війни переїхав до Маріуполя, де за 4 місяці відродив справу на грантові кошти, здобуті за програмою ООН. Закончил воевать, сделал бизнес, работает. Был оператором контакт-центра. На данный момент для меня это тяжело. Демобилизовался 1 июля. Сейчас пока в поисках. Возможностей много. Определиться не могу. Хочется найти такую работу, чтобы была недалеко от дома и очень хорошие условия для работы были. С радостью помогу. Изначально я давал как бы такой клич, то, что я готов брать на работу бойцов АТО. Вот, и всегда готов там помочь и советом, каким-то делом, ребятам, их начинаниях.